Привіт всім шанувальникам моєї творчості, також гостям каналу. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. Сьогодні приїхав знову на ту водойму, де нещодавно відкрився по твічингу. Вирішив, так би мовити, закріпити це діло. В надії ж таки ще натвічить пару риб. Була така думка поїхати на псел, але щоб на пслі піймати щуку, зараз то треба пройти 300 кілометрів отими чагарниками. Коротше, вирішив піти по найменшому супротиву і приїхав на ту водойму, де гарний бережок, тим паче є кладки. І ще й щучку тут минулого разу піймав, так що всі показники впливали на це діло, щоб приїхати сюди. Сьогодні буду використовувати комплект CRXR від Zemex з тестом 1242, зріст 2.03, котушечка Windrunner 4000 від Sennheiser, шнур тут намотаний двоєчка. Зараз ви бачите його на своїх екранах. Повторюсь з минулого відео, що двоєчка для того, щоб викорчовувати воблера із різних зацепів. Шнуром я задоволений, кидає він далеко, не дивлячись на його товщину. Так що комплектик вийшов бомбезний. Добре, вибираємо, який воблерок почепить в першу чергу і приступаємо до риболовлі. Вам гарного перегляду, мочитесь позручніше, погнали! Рибачить. Так, ну що, вибрати, який воблерок поставимо в першу чергу. Чи поставити з минулого разу, той, що працював, чи спробувати все ж таки якийсь інший. Ну, я думаю, що для початку все ж таки я поставлю Варуну від Алблю, яка принесла мені тоді дві щучки. Візьмемо з собою цю коробку. З оригіналами візьму коробочку. Та поки що візьму дві. Нехай. А 160-ті трошки згодом, якщо дозволить нам час їх примінити. І там ще в мене є такі з більш мілким заглубленням. То вже, можливо, під кінець я їх візьму. Перша кладочка. Їхав сюди з надією на те, що погодка така пасмурна і прохолодна. Думав, ну щуча. Приїхав на водойму, почалася якась парівка. Ладно. Може це і на краще. Хто його ту щуку знає? Коли їй краще, коли не краще. Захльост. Невдача, так би мовити, на першому закиді має принести гарний результат риболовлі. Єсть покльовочка. Але ж не великого шнурка. Спрацювала косадака плаваюча в 130 розмірі. Така ось на два гачка. Я не знаю навіть, як вона і називається. Ion XS 130F. Прийшлося використати інструмент, так засікся. Біжи, підростай.
чудик. Спрацював такий воблерок, плаваюча версія. Але щукрас замалий. Так, косадака у нас відзначився. До речі, я його сьогодні тільки забрав з нової почти. Виграв його на аукціоні Facebook. І то знаєте, як виграв? Просто зробив ставочку людині, так скажімо. Просто думаю, так хтось переб'є, та й все. А ніхто не перебив. І прийшлось мені його забирати. А він ще й щучку піймав. Невеличку. Але я думаю, ще все буде. Вирішив поганяти Орбіт 130. Та ні, подумав, що покльовочка. Є. Ух ти, друзі. Гарно затрясло. Що там за звір? Щука. Ну це вже розмір такий гарний. Добре, що й воблер не в пащі. Красочку мені не підпортиш. Що ти? Заспокоїлась? Чи ще трошки потанцюєш тут? Так, де мій ліп-грібчик? Оп. Є. Схоже на залікову, друзі. Ух, клас. Ну це вже я відкрився по твічингу 100%. Ну, друзі, сьогодні я дійсно вважаю, що відкрився в повній мірі по твічингу, піймавши цю щучку. Я думаю, вона залікова. Зараз ми її поміряємо ТТХ. Тільки поставив воблерок оригінальний 130-й Орбіт, і влетіла така щучка, і удар був скажений, чесне слово. Клас. Вообще, рибалка, я вже сьогодні задоволений. Бомбезно. Зараз пофоткаюсь і продовжимо риболовлю. Зараз важимо, так, кілограми. Як думаєте, яка вага? Думаю, десь кіло 100. 150. Все зафіксувалось. Ага. Кіло 115. На жаль, у мене з собою вимірювальних пристроїв, такого як рулетка, немає. То не поміряємо. Я думаю, 50 тут є, бо вона закілошна. Без ікри. Може, це самець. Але худеньке.
тоненька. Такий красунчик спрацював. Орбіт 130. Замовляв його, до речі, на Фішфіш. Є посилання на нього під відео. Переходьте, дивіться, там дуже часто в магазині знижки і досить такі гарні. І в цей момент я також скористався і замовив собі воблери, оригінали по гарній ціні. Так, ну поки що тоді залишаємо Орбіт 130. Ну, дав життя. Є. Нарешті дочекався ще одну попльовочку. О, теж така. Погана. Друзі, ну нарешті. Трошки прийшлося поміняти декілька кладок, поки знайшов ще одну щучку. Точніше, піймав, але таке знайшов, сказав так. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Орбіт 130, оригінал. Просто твори чудеса. Є. Ще одна. Оце Орбіт роздає. Ще одна. Мелоч. Але все одно приємно. На воблери хтось тебе пробував уже схавати, ти втекла, ну і я тебе відпущу. Біжи, і тобі дякуємо за покльовочку. Давай рости до таких розмірів, щоб тебе було приємно виважувати. Ті каже, як виросту до таких розмірів, то ти мене забереш. Та може і таке. Чого гріха таїть. Клас. Ну, Орбіт, ти даєш. Дві щучки з одної точки. І летить гарно, далеко. Вернувся я до тих кладок, де піймав перші щуки. Ого. Але вернувся не на ту, де конкретно ловив. Вон вона справа від мене, а це трошки така рядом, може з цієї кладки вдасться. Трішки погрався з різними воблерами, покидав. Думав, може якийсь спрацює, але, на жаль, більш покльовок немає. Думаю, поставлю зараз знову Орбіт 130, ще пару закидів і буду збирати свої манаття та їхати додому. І так, вважаю, що вечірня рибалочка відбулася і доволі непогано, успішно.
Я задоволений. Ну от і добігла моя риболовля до завершення, якою я залишився задоволений. Маю надію, що ви також отримали позитивні враження при перегляді цього відео. Вдалося піймати нарешті залікову щучку в цьому сезоні, так би мовити, також обривив цю котушечку заліковою рибою. В принципі, пару рибалок я найзадоволений. Петель вона ще ні разу не кидала, не речить, поки ще працює. Подивимось, понаблюдаємо за нею далі. Шнуром також я задоволений. Боявся, що двоєчка буде товстий, але, як виявилось, воблер при ньому летить далеко. Ніяких я не замітив таких відчутних різниць з тоншими шнурами. Так що бомба. Тим більше я сьогодні скільки раз видирав воблера з різних цих очеретів, корях там, і ні одного воблера не обірвав. Тут-фу. Поставив сьогодні Орбіт оригінал, і він зробив нам всю риболовлю. Я якось раніше до орбітів не дуже так, не лежала душа, а сьогоднішнього дня показало, що, блін, гарні воблери і ловлять рибу по мілячкам, так, те, що лікар прописав. В принципі, все, ви все бачили, дякую, що додивились до кінця. Переходьте в опис під відео, там будуть посилання на всі мої снасті, можливо, хтось щось підбере. Частенько там дуже гарні знижки, особливо в магазині Fish, так що заходьте в гості, подивіться, може щось дійсно виберете. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що спостерігаєте за моєю творчістю. Всім ні хвоста, ні луски, до нових зустрічей на водоймах.